Допоможе захисникам. Капелани Василь Довганюк та Михайло Арсенич на початку грудня планують їхати на передову, хочуть відвести нашим військовим усе необхідне. Просять за можливості доєднатися усіх небайдужих, адже війна триває, і наші брати, батьки та кохані захищають кордони України. Василь Довганюк та Михайло Арсенич – капелани. Вони часто їздять на передову, де захищають кордони України наші військові. Намагаються зібрати та відвести захисникам усе необхідне, починаючи від домашніх смаколиків, одягу та навіть автомобілі, іншу техніку. Напередодні новорічних свят також планують поїздку, тому просять небайдужих доєднатися і допомогти, хто чим може. Ми мусимо далі продовжувати боротьбу, тому що от Путін він не спить, російські війська на кордоні. І дуже багато звернень, як до мене, так до отця капелана Арсенича. І ми вирішили сьогодні знову ж таки звернутися до громади, звернутися до вчителів, звернутися з великим проханням, тому що ми збираємося їхати приблизно зразу після 19 грудня, бо 19 грудня маємо тут ще багато праці. Але так що, як будемо їхати 19 грудня, автоматично це вже буде Новий рік, це вже буде Різдво. І ми от плануємо придбати. Ми вже придбали автомобіль Opel Frontera. Такий двохдверний, знімається кузов згори, досить потужний. Зараз він обслуговується у майстра, людина дала без грошей. Ціна там невелика, з ремонтом, з тим всіми підшипниками і так далі, обійдеться десь 1700-1800 доларів. Але потужна машина, тому розвідники наші дуже чекають, дуже необхідно. Ми живемо за рахунок того, що ті хлопці вмирають на фронті. І ми повинні їм зробити службу комфортною, подай би, по копійці. І кожна копійочка, яка реально впливає і стає самозванною, вона все-таки допомагає українському війську. Ми виграємо війну тоді, коли не армія воює. Воюють кожен з нас. Також військові просять привезти їм цвяхи, молотки, сокири, утеплюючі плівки, щоб будувати бліндажі. Та й загалом там усе стане в нагоді. Тому капелани дуже просять мешканців нашої громади помогти хто чим може. А ще нагадують, у них можна придбати пам'ятну медаль про Коломию. Вона коштує 200 гривень. Усі кошти підуть на потреби українських захисників. Ми звертаємося з тим великим проханням. Не будьте байдужими, тому що наші воїни, вони ті, які захищають нас, направді мають родини, мають все. Але без нашої підтримки буде їм дуже і дуже важко.